У кожної маленької гниди має бути що? Велика гнида. Велика. Досить цікавий кар'єрний шлях від статусу обличчя української корупції до чергового відбілювання репутації під гаслом «маленька гнида». Що це не тільки мисткиня, але й сквіртологиня. Сквіртологиня, так. У Гордона Соня Морозюк була, тепер Люкс ФМ. Давайте повангуємо, до кого піде на інтерв'ю мисткиня, бо лишилося два надійних джерела для достойного повернення в інфопростір – це Раміна та Мосейчук. Що ти заплатила Гордону, щоб він взяв в тебе це інтерв'ю? Тобі я також не платила, я нікому ніколи не платила. Свого колишнього нареченого Грінкевича Соня ніби потролила, бо кохання назвала складним періодом життя. Але, можливо, я і помиляюся, і це така захисна реакція дівчини. Це складний був для мене період, але бачите, бачите, жива, здорова, повна сил. ДБР розлучило нас. Ні, це не так. Так сталося. Про свій лічняк рот на замок. Все, Морозюк вінець безбрачує. Соня Морозюк зауважила, що залицяльників якраз зараз побільшало. Все, я тепер наречена number one. Також мисткиня акцентувала на тому, що після гучного скандалу від неї ніхто не відвернувся, а даровані колишнім прикраси продаються. Ніхто не морознувся? Та від ні. Морозюк ніхто не морозився. Ні, Морозюк сама може якого хоче заморозити. Від мене ніхто не морозив. Соня розчарована, що бізнес по картинам трохи просів, а от мерчі якраз навпаки. До ситуації було десь орієнтовно там 100 тисяч гривень в місяць. Це не чистий прибуток, це просто вал, виходить, так? Так. Мій стандартний ритм життя – це вставати о 5-й ранку, їхати до майстерні, малювати кожного дня там по картині. Оце я за це тебе ненавиджу. А ще усе інтерв'ю у Жені Фишака була якась фіксація на сквірті та дуже детально поцікавився особистими вподобаннями Соні в сексі. Ніби він запитував для себе особисто на майбутнє. Боже мій, що це за білий ангелочок спустився до нас сьогодні з небес? От дівчинка, ти маленька гнитка. От. Мені дуже з тобою сподобалося сьогодні бовтати. Ти дуже крута, класна. В коментарях під відео написали, що люди, як голодні пси, по команді ФАС готові рвати. Чи презумпцію невинуватості в нас відмінили, чи що? Друзі, а ви що думаєте? Бо українське суспільство наполягає кенселити Соню Морозюк. Пишіть свою думку в коментарях. До зустрічі.